Я ходила в військкомат. Хотіла дізнатися, що потрібно для мене, так, щоб піти служити в Збройні Сили України. Питали, яку ланку роботи я можу робити. Я їм сказала, що я хороший водій, що я парамедик, що я вмію накладати шини, я вмію зупиняти кров, я вмію робити штучне дихання, що я можу бути потрібною на фронті. І мені дали зелене світло. Сказали, в середу приходити на ВЛК. Тернополянка Христина Довгалюк вирішила приєднатися до ЗСУ, щоб допомагати військовим та рятувати поранених бійців. Розповідає, коли почалася російсько-українська війна, пішов до війська її син Роман. Щоб підтримати сина та його побратимів, зайнялася волонтерством. Пригадує, як вперше переганяла через кордон автівку для військових. Її треба було ще доробляти, вона не була дуже справна. Але я таки відважилася, це великий позашляховик, і я їхала. Тільки заїхала на польську територію. Куди пані їде, що пані везе, я кажу, я везу на фронт синові машину. І вони як всі забігали, матка везе сину авто на війни, матка везе сину авто на війни. І так Бог дав, що я на тій машині ще 300 кілометрів проїхала сюди, в Тернопіль. Слава Богу, що нічого не повідвалювалося, але потім підремонтували, і вона поїхала на Запоріжжя. А мені було дуже приємно бачити, що цього року вона ж там їздить. Вона ціленька, неушкоджена. З 2014-го з волонтерами возила допомогу на Схід. Уже тоді вирішила, що піде у ЗСУ, каже жінка. Я в 15-му році таки була в Попасні. Я туди поїхала з волонтерами, я подивилася на свої очі, що там робиться. Я усвідомила, наскільки це є страшна війна, що нас чекає. А потім почалися перші 200-ті. І мені серце розривалося, і я ще тоді хотіла йти. За 17 років жінка здала для військових і тих, хто цього потребує, 50 літрів власної крові. Вона почесна донорка України. І зараз в мене думки такі позитивні, я посилаю туди свою таку позитивну енергію, любов, добро, що та людина, котра має потребу в тій маленькій дозі крові, щоб вона швидше одужала. Служба у Збройних силах України стане її внеском в історію боротьби предків за незалежність України, каже жінка. Мій дід був адміністратором війська Петлюри, коли була директорія. Він був одним з авторів чотирьох універсалів. Його мій рідний стрійко, татів брат, і рідна тета, татова сестра, вони були провідниками УПА в Франківській і Львівській області. Стрійко одержав за те 25 років каторги в Воркуті, а тета Галя в 46-му році з маленьким моїм братом, йому ще не було року, і вони загинули в бункері, тому що зрадник постарався, і їх з двох боків бункера закидали гранатами. Бо її було псевдо-степова. І коли я піду до війська, я теж хочу взяти псевдо-степова. Щоб відновити навички надання першої медичної допомоги, жінка звернулася до товариства Червоного Хреста. Тренер Олексій Шейко показує, як правильно робити непрямий масаж серця. Ручки в замок. Качаємо ми основою долоні. Маємо нажимати з частотою 100-120 разів на хвилину. Це приблизно 1,5-2 рази в секунду. Щоб тримати себе у добрій фізичній формі, займається на тренажерах, розповідає Христина. Особливо тепер, коли я вирішила піти в ЗСУ, я повинна підтримувати форму, адже я вже не така молода і повинна бути прикладом для молодших дівчат. У мене бабуся дуже крута. Я дуже люблю свою бабусю. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.